Вітаю тих, хто хоче знати більше. Ви на 12-му каналі. В ефірі денний випуск новин. Я Олександр Стернічук. І переходимо до головного. В Україні розпочалася кампанія із вакцинації від дифтерії та правця. На Волині щеплення отримали 53% дітей і 30% дорослих, розповідають у відділі епіднагляду та інфекційних захворювань лабораторного центру. Щеплення від цих захворювань дітям роблять тричі – у 2, 4 і 6 місяців. Дорослим же медики рекомендують робити ревакцинацію що 10 років. Для маленьких дітей у медзакладах є індійська вакцина. Вакцину ж іншого виробника можна придбати в аптеці. У Луцьку пожежники фарбували люки у червоний колір. Влаштували таку акцію по всій Україні, щоби показати водіям, де розміщено гідранти, з яких береться вода, і що на них паркуватися заборонено. Чи пішла така наука на користь автомобілістам, знає Ірина Садовник. Спробуємо, щоб водії знали, що це пожежний гідрант. Ставати тут не можна. Ось як мають бути пофарбовані люки-гідранти, аби їх могли розпізнати водії. Таку акцію вирішили провести через пожежу у Києві, в якій загинула жінка. У зв'язку з випадком, який трапився в місті Києві, де водій одного з приватних автомобілів, скажімо так, не сприяв роботі пожежно-рятувальної служби для гасіння пожежі, вирішено провести таку пізнавальну акцію для водіїв не тільки міста Луцька, а й багатьох міст України. Проте не червоною фарбою єдиною. Поряд ще має бути інформаційна табличка з попередженням для водіїв. Також рятувальники перевірили усі гідранти. Їх у Луцьку 500. Треба також звернути увагу відповідної комунальної служби на те, щоб усі 100% пожежних гідрантів були не тільки належним чином помарковані, але і справні. Надзвичайники кажуть, що це робота комунальників, і саме вони мали б фарбувати та ремонтувати гідранти. Проте цього разу вирішили зробити самотужки. Пожежники кажуть, що води в машинах вистачає тільки на 5-7 хвилин роботи. Тому, аби не витрачати дорогоцінні секунди, мешканці мають звертати увагу на наявність гідрантів та не блокувати доступ до них. У Луцьку викрили групу квартирних злодіїв. 4 осіб поліція підозрює у вчиненні щонайменше 20 квартирних крадіжок. Правоохоронці за місцем проживання підозрюваних провели обшуки, вилучили побутову і комп'ютерну техніку, мобільні телефони, наручні годинники. Наразі за цим фактом триває досудове розслідування. За крадіжкою з проникненням у житло зловмисникам загрожує позбавлення волі на срок від 3 до 6 років. Луцькани, які впізнали свої речі, просять звертатися у Луцький відділ поліції, що на вулиці Грибоєдова, 2. За кілька останніх днів луцькани зареєстрували 3 петиції, які стосуються громадського транспорту. У зв'язку із збільшенням вартості проїзду просять покращити і сервіс. Що саме не влаштовує містян і чи планують якось реагувати на їхні прохання перевізники, розповість Анастасія Ковальчук. Охайні і доброзичливі водії, чистий та прохолодний салон. Про це мріє не один лучанин. Нині триває збір підписів під 3 петиціями, що стосуються громадського транспорту. Їх зареєстрували впродовж останнього тижня. Перша стосується культури перевезення. Автор хоче заборонити водіям керувати маршрутками у майках, шортах, тапках чи з оголеним торсом. І не слухати музику в салоні, бо це може призвести до ДТП. В іншій петиції лучанин просить ввести уніформу для водіїв і встановити кондиціонери. Ще одну петицію автор пов'язує зі збільшенням вартості проїзду. Просить обслуговувати авто після рейсу, прати штори, чохли, мити вікна та рухатися згідно з графіком. В міському управлінні транспорту та зв'язку одразу кажуть – кондиціонерів не буде. Перевезення по місту передбачає часто зупинку автобусів, відкривання дверей. Відповідна робота кондиціонерів знівелюється таким ритмом руху. А це робота кондиціонера призведе просто до лишніх перевитрат, як пального, що ляже тягарем на тариф. Щодо дрес-коду, торік затвердили правила, де вказано, що водій маршрутки зобов'язаний бути в уніформі або охайно одягнутим. Олександр Середа каже, в спекотну погоду це можуть бути шорти, але не майка чи оголений торс. Заборонено й слухати музику, втім водії не завжди дотримуються цього правила. Що ж до прибирання, то роблять це кожного дня, та не після кожного рейсу, і шторки беруть не часто.
Через порушення можна розірвати договір із перевізником. Втім, знайти нового не так легко. Зараз у Луцьку 5 незакритих маршрутів, тобто перевізників і водіїв не вистачає. Музею сучасного українського мистецтва Корсаків подарували арт-об'єкт. Митці з Харкова та Дніпра презентували спільний проєкт про ідеологію управління бізнесом. Нова інсталяція для Луцького музею сучасного мистецтва. Подарував її підприємець Дніпра. За задумом автора, арт-об'єкт є доповненням до книги про ідеологію управління бізнесом, яку також презентували лучанам. Проєкт був створений для двох виставок. Це виставки «Мистецтво і бізнес». Ці виставки ми організували з Олександром Мехедом. Виставки проходили у Києві в 16-му і 18-му роках. Бізнесмен планує переїхати до США, тому вирішив подарувати інсталяцію «Лайт», тобто «Маяк», одному з музеїв, аби більше людей змогли її побачити. Луцький арт-простір обрали не випадково. Мені дуже сподобався простір, і я подумав, що це найкращий простір для мого об'єкту просто. Це його формат, не тільки простір, а ще формат, тому що тут не дуже багато медіа мистецтва, не дуже багато відео, і сучасне мистецтво тут представлено як картини, скульптури. У музеї Корсаків такому подарунку зраділи. Вони запитали у нас дозволу, чи ми приймемо подарунок. Ми, звичайно, знаємо, що це хороший митець, і Ігор Степанов також важливе місце займає в Україні, як меценат і як письменник. І нам дуже приємно, що вони дарують нам, саме нам, цей об'єкт. Інсталяцію розмістили в постійній експозиції, тож відвідувачі її зможуть побачити в актуальній залі. І до новин спорту. Двоє волинських спортсменів матимуть президентську стипендію. Стипендії президента України призначили видатним спортсменам із паралімпійських і дефлімпійських видів спорту та їхнім тренерам. Таку можливість вибороли і лучани Сергій Емельянов та Богдана Конашук. Сергій Емельянов – чемпіон світу 2018 року з параканое. Йому призначили стипендію у розмірі 12 тисяч гривень. А бронзова призерка чемпіонату світу 2019 з лижних перегонів Богдана Конашук отримуватиме 7 тисяч гривень. Це вся інформація станом на цю годину. Я, Олександр Стерничук, кажу вам до зустрічі. Більше цікавої інформації буде о 19:30. Дочекайтеся.